дня всім. Я буду спілкуватися українською мовою, вона мені просто більш рідніша, ніж російська. Я представляю компанію Unisender. Ми займаємося email і SMS-маркетингом. Грубо кажучи, відправляємо дуже багато листів. Компанія на ринку з 2008 року. Я перепрошую. Тому продукт вже, можна сказати, досить зрілий. За той час, поки він розвивався, там було дуже страшне в коді. В компанію я прийшов у 2013 році. І, чесно кажучи, перші враження про якість продукту в мене були не дуже хороші. І, як показала практика, на це були об'єктивні причини. Тема доповіді – це рефакторинг і як його робити в продукті, який вже досить давно на ринку. Хто не знає, що таке рефакторинг? Можете підняти руки? Всі знають, це добре. Добре, тоді рефакторинг – це контрольований процес покращення якості коду, який не має на меті написання нового функціоналу. Це дуже важливий момент. Я би на цьому хотів наголосити. Важливо додати, що це має бути контрольований та ітеративний процес. Як зрозуміти, що ваш проєкт потрібно рефакторити? Я розкажу таку невеличку історію. Ми набирали свого часу активно нових програмістів. Прийшов до нас один програміст, він побув в нашій компанії рівно один день, як тільки ми йому видали доступ до репозиторія, він подивився на код, сказав, це все лайно, я не хочу з вами працювати, і він собі просто пішов. На жаль, це правда, таке буває. Тобто, можна сказати, якщо програмісти не йдуть вже на компроміси якісь із менеджерами, то це вже якийсь дзвіночок, що потрібно щось робити. Так, які є особливості рефакторинга? Вам це буде дуже важко продати, тому що бізнес, він оперує грошима, а це, по суті, буде означати, що він буде вкладати гроші в те, що не дасть кінцевому користувачу нічого нового. Тому тут економіка виграє. Тим більше, люди бачать програмістів як тих людей, які мають вирішувати бізнес-задачі. А в даному випадку вони вирішують свої особисті технічні проблеми. Тому тут важливо пояснити, що рефакторинг – це свого роду ніби як якась інвестиція, як якась база, яка має допомогти в майбутньому. Бізнесу буде важко це перевірити, тому що зазвичай ці люди, вони технічно не підковані. Рефакторинг можуть відчути тільки програмісти. Якимось там, можливо, не зовсім прямими способами, коли до вас прийде менеджер і скаже, ну як там, хлопці, вони то зможуть сказати, ну, наче стало краще. Але вони зазвичай задають запитання, пацани, а чому ви так працюєте, чому ви з першого разу не можете зробити нормально? На це теж свої причини. Якщо продукт не з дуже хорошою історією, то зазвичай люди там довго не затримуються. Плин кадрів, на жаль, така штука, яка не приносить якоїсь краси в код. Часто буває таке, що до нас приходять і кажуть, давайте, нам треба цю штуку, тому що конкурент її вже випустив, і ми намагаємося її зробити якомога швидше. Це теж не додає якоїсь красоти в продукт кінцевий. Комунікація має бути важливо, тут, до речі, згадали на попередніх доповідях, що комунікація в команді має бути хорошою. Без цього зробити хороший якісний продукт не вийде ніяк. Так. Клієнт зазвичай бачить ваш продукт приблизно отак. Він нічого не знає про те, що під капотом у нього. Він просто собі дивиться, тут красиво, зручно, мені все подобається, воно вирішує мої задачі. Відповідно, продати, знову ж таки, рефакторинг своєму замовнику чи своєму там директору буде складно. Він задає запитання, навіщо мені тобі платити за те, чого я не можу ніяк оцінити, ніяк не можу ніяк побачити.
Ваша задача, якщо ви зацікавлені працювати в цій компанії і хочете розвивати цей продукт, спробувати пояснити, що замовник, інвестуючи ці кошти в час, який буде потрачений на покращення бази продукта, він інвестує гроші в розвиток цього продукту. Так, він відразу, можливо, не побачить ніяких змін, але з часом це дасть про себе знати. Боб Мартін намалював таку класну діаграму, яка показує, скільки часу витрачається на розробку функціоналу на різних етапах життя продукту. Так от, для продукту з довгою історією, якщо люди не займалися тим, щоб покращувати його внутрішню кодову базу, чим далі, тим стає складніше впроваджувати якісь нові фічі або змінювати поведінку свого продукту. Для стартапа це цілком допустимо, що можна не зважати на те, як там все написано. Головне – увійти в цей ринок і далі спробувати вже рухатись якось по-іншому. Тому рефакторинг для IT, я хочу підкреслити, це хороший показник здоров'я бізнесу до цього продукту, якщо ви хочете дійсно пов'язати своє подальше життя із цією компанією. В певний момент, у 2015 році, в нас були великі проблеми із доставкою, оперативною доставкою листів під час Нового року і Black Friday. Після цього випадку прийшов директор і почав вимагати від нас, казати: пацани, давайте щось робити, тому що ми так далі просто закриємо компанію. Ми привели їм деякі там цифри, вони погодилися на те, що так, ми частину часу будемо витрачати на те, щоб покращувати якісь частинки системи, а частину будемо витрачати на те, щоб робити якісь нові фічі. Тому що балансувати між рефакторингом і новими фічами потрібно. Логічне запитання. Якщо вам дають добро, чи не варто написати все з нуля? Ми, чесно кажучи, залучали до того, як ми почали переписувати продукт з нуля, ми залучили двох різних архітекторів різного напрямку. Один спеціалізувався на Java-проєктах, інший на Node.js-проєктах. Вони дали абсолютно протилежні точки зору. Одні пацани сказали, що вам потрібно все переписати на Node.js, і буде все дуже класно. Інший архітектор, який писав на Java, він казав, що я ще не раз за все своє життя не бачив до кінця доведений проєкт, який би почали писати з нуля. Тому ми вибрали той шлях, який був для нас більш безпечнішим. Тим більше, що рефакторячи, грубо кажучи, у нас були можливості в певні моменти зупинитися, а це важливо для бізнесу, там переключитися на якісь фічі, які треба зараз зробити, потім знов переключитися на рефакторинг, і таким чином ми собі балансували. Так, рефакторинг – це, грубо кажучи, еволюція, а переписувати все з нуля – це революція. Ми вже знаємо, що це не завжди добре. Ось так виглядає рефакторинг, якщо його ніяк не контролювати. Хотілося б наголосити, що ви маєте обов'язково контролювати весь цей процес. Обов'язково має бути людина, яка відповідальна за якусь там функціональність. Якщо у вас в компанії немає прийнятих якихось стандартів, якщо у вас немає там код-рев'ю, ви не покриваєте тестами, все це потрібно зробити і зарегламентувати ще до того, як ви почали цей процес. Можна далі. Це має бути також ітеративний процес. Без плану краще нікуди не йти. Відомо, що якщо ти знаєш, куди ти хочеш піти, то ти зможеш піти. Якщо не знаєш, то ти зайдеш невідомо куди. Чому план необхідний? Тому що ви можете так само зупинитися в будь-який момент. Вам простіше тримати якийсь контекст в голові. Для програмістів це дає більше вау-ефекту. Вони там зробили, покращили якийсь код, він став працювати краще, там показали якісь графіки. Ну, це просто психологічна така штучка, яка діє.
Тут вам потрібно просто вибрати, що ви хочете. Звісно, що рефакторинг – це дорого, але зато якісно. Це була така трохи лірика. Так як ми працюємо над тим, що ми відправляємо багато імейлів, наша задача була, щоб побороти цю проблему, яка була в 2015 році, нам потрібно було щось зробити із системою. На той момент ми відправляли 3 мільйони листів за декілька годин. Це було, ну, катастрофічно багато, тому що зазвичай всі хочуть і відразу. Можна це робити от таким от самим простим способом, як тут намальовано. В цьому є свої певні проблеми. Коли все занадто просто виглядає зі сторони, тоді, коли ти погружаєшся в це з більш деталями, ти починаєш бачити, наскільки там складний код, наскільки багато він на себе бере. І туди зазвичай ніхто не хоче лазити. Тому ми вирішили, що раз наша задача відправляти імейли, ми напишемо ядро, яке буде займатися тільки тим, що буде компілювати листи і відправляти їх. І у нас з'явився перший мікросервіс, ми його назвали Unicore. В нього з'явилося JSON RPC API. Весь цей Unicore, він знав і тримав собі всю логіку, яка там працювала із SMTP. Таким чином, ми частково пришвидшили роботу нашої основної задачі – це відправки емейлів. Стало простіше, це нам дало запас часу приблизно ще на рік, тому що почали приходити нові клієнти, продажі почали продавати цей продукт. І наступна наша проблема – це те, що тепер сам PHP почав не справлятися із тим, щоб завантажити SMTP і наш, це перший мікросервіс. І ми вирішили, що потрібно з цим також щось робити. Тут намальована приблизна схема мікросервіса, який ми назвали у себе Sender. Його основна задача полягала в тому, щоб зібрати всю необхідну інформацію, зберегти її десь у себе, і потім почати частинками її віддавати на цей Unicore мікросервіс. Як показала практика, це дало нам суттєвий великий виграш, тим більше, що у нас була можливість написати його там на новому стеці, ми написали його на PHP 7, зробили там обмежений API, і у нас вийшло, тепер ми відправляємо 3 мільйони за 6 хвилин. Це достатньо високий показник. Про мікросервіси тут вже розповідали, з ними теж є певні проблеми, не все так просто, але вони вирішують свої конкретні задачі, тому вам просто саме потрібно вирішити, що вам більше підходить. Ви можете рефакторити свій монолітний свій продукт, чи по частинках його розбирати і робити якісь API, і потім все це склеювати за допомогою мікросервісів. Є деякі побажання. У нас в компанії прийнято, якщо ти взявся за якусь роботу, ти бачиш, що тут от в цьому місці не дуже добре, то ти зробиш якісь базові речі, щоб покращити те, що ти після себе зробив. Зазвичай це контролюється таким чином, що задача передається на код-рев'ю, той, хто її дивиться, каже, ну тут не дуже добре, давай ти повернеш задачу, спробуй тут ще трошки попрацювати, але зроби краще, чим було. Обов'язково мають бути стандарти, тому що без стандартів буде дуже проблемно зі всіма вам домовитись. Ми багато часу витрачали на різні беззмістовні суперечки, там таби чи пробіли, гід чи меркуріал, як робити рев'ю і все таке. В один момент просто було вирішено, що ми робимо так, так і так, все задокументували. Людина нова, коли приходить на проєкт, вона читає спочатку, які в нас підходи, які в нас стандарти, які в нас інструменти, і їй простіше входити в цей проєкт. В принципі, мій доклад готовий. Якщо у вас є якісь запитання, я готовий їх вислухати. Дякую. Большое спасибо. Есть вопросы? Ага.
Наскільки часто вас блокують Google, там ваші листи? Наскільки часто це? Якщо можна було б повернутися на декілька слайдів назад, на схему, от на цьому зупиніться. Дивіться, звісно, є проблема того, що блокують не тільки Google, там Mail.ru і Яндекс все це робить. Для цього в нас є декілька рівнів попередньої, грубо кажучи, попереднього спрацювання оцих тригерів. Як тільки починається якийсь спам, ми собі записуємо, що тут для цього користувача, для цієї от конкретної розсилки, потрібно йому заборонити відправляти листи. Ви на контент дивитесь чи на... Ми дивимося на відповіді, які нам присилає зовнішній СМТП. Тобто у нас і проактивний захист, і попередня модерація ще листів. Листів модерація. Так. На лінки різні там. Обов'язково. Це триває вже півтора роки. Ну ті ще рефакторим, це, як правило, у них знань більше, так? Вони якби так. Більш професійні. Ми проводимо ротацію час від часу, міняємо просто людей, додаємо в цю команду, яка займається рефакторингом, нових. Ну, люди ростуть, вони так само хочуть чим займатися. Ще вопросы, пожалуйста. Добрый день, меня зовут Денис, я работаю в компании Simrex. И у меня такое маленькое дополнение. На данный момент чистый и качественный код в нынешнее время – это уже must-have для электронного продукта, тем более если этот электронный продукт продается. Это в первую очередь имидж компании, а не просто какой-то каприз программистов. И по поводу рефакторинга, такой вопрос. Какие инструменты вы используете для автоматизации и ускорения рефакторинга? Спасибо. Чесно кажучи, у нас таких інструментів немає. Якщо ви поділитеся з ними, я буду дуже радий. Ну, я непосредственно занимаюсь разработкой веб-сайтов, и мы для рефакторинга используем Travis CI, который помогает нам привести наши все стайл-гайды. Он сразу разработчику указывает, что, где и как исправить. Ну, это основной такой инструмент. Я зрозумів. Однією з задач, особисто моєю, це поставити Sonar Cube, який контролює те, що ви говорите, от просто трохи інший продукт. Ми його поки що не інтегрували до себе. Спасибо. Ще вопроси, може бути? Спасибо. Добрий день. Добрий день. Подскажите, как вы экономически оцениваете время, затраченное на рефакторинг по сравнению с написанием основного кода? Одинаково или есть какие-то отличия? Спасибо. Чесно кажучи, економічно ми це не оцінювали. Ми просто прийшли до того розуміння, що якщо ми не будемо цього робити, то далі неможливо буде продавати цей продукт. Тому приблизно 30% всього розробницького часу йде на рефакторинг. Весь інший час – це або багфікс, або якісь нові фічі. Я хотів спросити у тебе такий вопрос. Є ли у вас якийсь open source? Потому что вот очень часто компания выкладывает в open source независимые какие-то модули, и там можно увидеть качество кода и авторов. Ну там уже полным ходом вечеринка. Продукт закрытый, на жаль, open source немає. Ага, а используете какие-нибудь open source библиотеки в своих проектах? Так, використовуємо.